У Розсошинцях під Полтавою невідомі розбили лави та ліхтар біля меморіалу «Слава танкіста». Пригода сталася в ніч з 28 лютого на 1 березня. Невідомі вандали розтрощили три дерев'яні лавки та розбили ліхтарі освітлення біля відреставрованого меморіалу «Слава танкістам», що на повороті на Горбанівку з траси Полтава-Олександрія. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів автор ідеї реконструкції Іван Окара. Начальник відділу комунікації ГУНП у Полтавській області Юрій Сулаєв повідомив, заява з цього приводу надійшла 2 березня у другій половині дня. Опікуватися має управлінська компанія не на балансі, а із якою договор у цих мешканців. Скажімо так, він ні на чому балансі немає його, але функції з збереження його, мабуть, покладає. Дуже складно на кого покласти, але, мабуть, на мешканцях цього будинку. У тариф, який вони сплачують за комунальні послуги, мабуть, повинно входити і цей меморіал. Але ще раз кажу, він не входить до складу цього житлового комплексу. Це просто приватна ініціатива. Сам меморіал встановлений в пам'ять про оборону Полтави 10-м танковим полком у вересневі дні 1941 року. Танкісти тоді на кілька днів затримали війська Вермахту, і таким чином інші радянські війська отримали змогу відступити і не потрапити в оточення. Реконструкцію завершили у листопаді 2020 року.